Всем привет, сегодня снова я Маркия. Сегодня я буду снимать видео, называется «Мои трюки». Эти трюки я придумал из страницы в Фейсбуке. Тому додивіться відео, будь ласка, до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забудьте натиснути на колокольчик і написати хороший коментар, в якому в другому відео, коли я буду знімати другі трюки. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, які трюки мені зняти, але не такі складні, бо я колись ходив на гімнастику і вже, в мене може бути розтяжка. І в мене може щось заболіти або щось зламати. Тому напишіть якісь такі трюки, трюки, але не дуже безпечні. Поїхали. Перший трюк я поставлю отак. Це буде стояння на голові. Я трохи забув, як стояти. Ау! Я колись в садочку міг стояти на голові. Але тепер щось забув. Давайте далі, але другий трюк буде в нас коверок. Ау. Болить. Та бо я голий. У мене тільки тулуб і ноги голі. Я вдарився в шию. Давайте розминемо трохи. Ай, болить шию. Я сьогодні хочу вам показати свій спіннер. Мені мама купила. Крутиться нормально. Зелений. Бо я люблю зелений колір. Мені він подобається. Навіть не знаю. Напишіть в коментарях, чи вам подобається він. От мені, наприклад, подобається. У мене ще в бабусі вдома в мене є самий новий спіннер, називається Кажан. Двойний він. Він так офігенно крутиться. Він крутиться, я рахував, на секундомірі. Він в мене крутиться 9 хвилин 47 секунд. Цей в мене крутиться, трошки менше, десь 2-3 хвилини. Давайте, що я кручу спіннер? Мені ж треба відео знімати. Давайте трюк в нас буде постояти на колінах. Це мені прислав один мій друг з Фейсбука. Чекайте. Важко трохи. Ай, болить. Все, я не можу. Коліна болять вже. Чекайте, дайте прочитаю одне повідомлення. Ясно. Постояти на пальцях. Ото трохи важко. Я ж не балерина. Зараз попробую. Болить. Це треба ще розминатись. Показати мого нового друга. Мішка. Я з ним буду спати. Добре, іди спи. Так, повернемося до діла. Чекайте, дайте ще раз прочитаю, що там наступне. То вже було. О, супер. Мені один друг прийшов заважати. Зараз почекайте одну хвилинку. Він мені захотів трохи позаважати, я його вже відгнав. Ми з ним домовилися, що він не буде мені заважати знімати відео. Так, наступний мій друг. Чекайте, дайте знову подивлюсь, бо я забув вже. Він. Ясно. Треба мені плечем доторкнутись і отак зробити коверок. Що? Ой. У мене планшет трохи впав. Вибачайте. І це на кінці. Та будь ласка, двоє, не заважайте мені знімати відео. Окей.
Ребята, вибачте, що вони мені заважають відео, просто я прийшов в гості до них, і вони беруть мені заважають відео знімати. Ей, стерето! Віка, не заважай. Давайте я зніму другу частину в себе вдома, ну бо вони мені зараз заважають. Ставте лайки, добре, підписуйтесь на канал, зміть на колокольчик. Всім удачі, всім пока!